є професія така, неспокійна і важка. Зустрічати день новий, в вирі фактів і подій, щоб складалися в рядки. Я дуже багатьох вас знаю особисто, ми близькі друзі, давні знайомі. Долітали до людей. Журналіст завжди в вирі подій. Піднімає людину до мрій. Володіє майстерно пером. Йде своїм нелегким шляхом. Той, хто чесний, умілий, правдивий, у оцінках своїх справедливий, той, хто універсальний спеціаліст, сьогодні є справжній журналіст. Всіх дорогах і світа. Ви сьогодні як в бою. Я розумію, наскільки відповідальною є ваша робота. І розумію, що ви, як люди, які завжди стараються першими отримати інформацію, найбільш публічно. В вашій особі ми бачимо вашу душу, серце, відношення до роботи. Деколи ми дивимося на ваші зачіски, деколи дивимося, як ви одягнуті, деколи ми дивимося, як ви себе ведете публічно в суспільстві. Тому я хотів би, щоб ви розуміли, що ми теж слідкуємо за вами. Хай надії ваші чисті вас ведуть по всіх дорогах і світах. Ви отримали нагороду від влади. Скажіть, на вашу думку, в яких стосунках мають перебувати журналісти і влада? Ну, є давній вислів, що журналісти – це сторожові пси демократії, так? Цей вислів є з Америки. Я знаю, влада повинна нас боятись, однозначно. Але і журналісти повинні поважати працю тих людей, які є нині керівниками. Нагороджують журналістів як тих, хто є об'єктивний, як тих, хто критикує нещадно і є необ'єктивний навіть у критиці, так і тих журналістів, які постійно висвітлюють діяльність влади. Я дуже втішений за колег своїх, вони заслужили це. Ну, фактично, можна показати по кількості нагородження, що в нас супержурналісти є. Я вітаю і вас, дівчатка, вітаю всіх з святом, успіху і в майбутньому. Ми не повинні бути четвертою владою. Ми повинні вести всі влади, показувати їм недоліки і бути першими.